Запальна музика, автентичні народні інструменти та яскраве колоритне вбрання. На площі ринок сотні гуцулів приїхали, аби показати свою культуру та познайомити із нею львівського глядача. Поможи, Боже, Божа мати! У гуцульських кресанях, колоритних кожушках та із обов'язковим атрибутом – сокирою, яку на Гуцульщині охрестили барткою. Першими запалюють фестивальну сцену колядники із Криворівні. Від експресії гостей львівська публіка підтанцьовує та співає. Головне прийти до людей з добрим настроєм і видіти зворотну реакцію. Різдво для гуцулів – свято особливе. Столітні традиції до сьогодні зберігаються у маленьких селах. Із колядою на Гуцульщині і нині не оминають жодну оселю. Подекуди вона може навіть затягнутися до кількох годин, приповідають гуцули. На колядоване до кишень ніколи не кладуть. Частину віддають на благодійність, решту – на діла церковні. Є 130 дворів на нашому ревірі, і ми всі пройшли колядну, кожну хату, ні одну хату не обминули і відколядували. А ці панянки до Львова приїхали із невеличкого селища Замагора, що на Верховинщині. Танцюють так, що голова йде обертом. Старші учасники зізнаються, роблять все, аби гуцульська культура не вмерла, а ще краще передалася поколінням наступним. У нас є і пенсіонери, і директор школи, і дівчата, 9-10 клас. Включила молодь! Всі танцюють, ходять. Найбільше вчили, ну а що робити? Вся гуцульська музика, особливо оркестрова музика, її можна слухати годинами, напевне. І навіть не тільки годинами, а цілу добу. Вони як починають співати і грати, це надзвичайне. Це просто явище. Танці, співи, смаковезні наїдки та живе спілкування. Тригодинне дійство на площі ринок зібрало сотні зацікавлених глядачів. Аби лад та спокій водилися не лише на Гуцульщині, а й у Львові, містян гості поблагословили. І вже заанонсували, наступного року повернуться із ще більшим запалом та колядками. Аби ми єдналися, аби ми любилися, аби ми кохалися і завжди були разом. Мар'яна Оленська, Альбіна Дмитрова, «Правда наживо», телеканал НТА.